Я слухач. Я слухач. Слухач з приводу чого ви слухач? З приводу адміністративної справи у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Слухається справа Радіонова Сергія Івановича. Зараз у голови сфері свідки є? Вони тут коридорочка. Хто з ваших свідків прибув? Ну, це не з моїх свідків, це свідки, які були на місці ДТП самого. Яких відбирала патрульна поліція пояснення. Це Журавльова і Кирисі. Так, що не виходить? Можна, так? Займіть місце свідка. Назвіть прізвище ім'я по батькові. Колесник Яна Ритарівна. Рік народження. Я працюю в таксі, це була моя клієнтка таксі, яка з неї віз. Хто дана особа? Клієнтка моя, як таксі. Ваш клієнт? Так, вона була пасажиром, мого клієнта. Стосунки нормальні, неприятних немає? Взагалі ні. І ви доповідаєтеся як свідок. Суд попереджає вас про кримінальну відповідальність за статтею 384-385 Кримінального кодексу України. Прошу ваші показання як свідка по даній адміністративній справі. Працювала в кафе на театральній. Цей день це був коли день? 14 травня цього року, 2017 року. Я працювала в кафе і дуже пізно закінчила. І щоб не йти пішки додому, я викликала через номер служби таксі. Їхав даний водій. Ми їхали по Київській вулиці і на перехресті, як повертати до моєї вулиці на вулицю Східну, перед пішохідним переходом, скажімо так, на машину був удар. Я навіть одразу не зрозуміла, що сталося, бо я була дуже втомлена. Вже коли підняла голову, побачила, що людина втікає просто з машини, від машини. Там це здання є скверик, можна так сказати, в ту сторону він втікав. Ну, що за чоловік, ну, я зрозуміла, що це чоловік, як він виглядав, я не бачила. Потім, коли я вийшла з машини, я побачила мобільний телефон. Воно і залишилось на місці, дана людина визвала поліцію і ми вже потім казали пояснення. Пане свідок, таке запитання. Чи бачили ви, де саме переходив пішохід проїзну частину? Чи це було в межах пішохідного переходу? Ні, до пішохідного переходу ще було декілька метрів. Ну, як вам сказати, там йде перехід, а далі на обочині є заборчик. І між заборчиками був такий пробіл. І іменно з того пробіла вийшовся удар в мою сторону, так як я сиділа біля водія на пасажирському сидінні. А удар в автомобілі прийшов на якусь, ну, куди саме прийшов удар? Ну, відьма частина автомобіля, і по самому удар. Десь скоріше на капот. Добре. В мою сторону, він впав на капот, він швидко втікав. Добре. Чи бачили ви, який колір світлофора горів мені як водієві? Чи звертали, може, ви увагу там? Ні, я не звернула на це увагу. Угу. Чи чули ви, що після того, як сталося ДТП, я ображав його нецензурною лайкою і погрожував йому фізичною розправою? Ні, я цього не чула, так як, наскільки я пам'ятаю, поки ви вийшли з машини, він уже втік.
Чи бачили ви, що я за ним біг, може? Чи... Ні. Чи я залишався біля автомобіля? Ви залишалися біля автомобіля, ви тільки підійшли на сторону, де було пасажирське сидіння моє, і дивилися, що з машини, і вже, відповідно, тільки виходили. І ще вам таке запитання. Чи відразу я зателефонував поліцію, кинув її після саме запитання? Так. Тому що в той момент ви ще взяли мій мобільний телефон в випадку, якщо потрібно мої показання, щоб я могла їх надати. Ну і сразу я викликав поліцію, правильно? Так. Буквально через хвилин 5-10 під'їхала машина і ми вже почали заповнювати і надавати показання. Ну, так як я зрозумів з ваших слів, що дане ДТП сталося не на пішохідному переході, а приблизно десь, може так, приблизно можете сказати, приблизно скільки було метрів до пішохідного переходу? Точно я не скажу. Приблизно. Ну, там достатньо було ще місця, щоб до пішохідного переходу, так як я там живу, то я знаю, що пішохідний перехід хорошо. Угу. Ну, дякую, більше нам немає запитань. Можете бути вільні. Займіть місце свідка, до трибунки прийдіть. Назвіть прізвище, ім'я, по батькові. Журавлєва Галина Миколаївна. Число, рік, місяць народження. 2. Закажу ТТУ, діти подаються. І місце проживання. Знаєте, тоді обставина класика? Звісно. Особа, яка притягається до відповідальності, знаєте, хто його собі вам пише? Ну, лично не знаю. Взагалі не знаєте? Взагалі не знаю. Взагалі не знаєте, стосунків ніяк. Звісно, ні. Ви, я думаю, знаєте, що вам особи? Тільки як свідка ДТП, стосовно даного приводу. Добре, працювати? І ви виходитесь як свідок, суд попереджала кримінальну відповідальність за статтею 384-485 кримінального кодексу України. Які обставини ви будете втратити програму статтею справи? Ну що, я можу сказати, що я їхала в ту пору з роботи. У нас 22-29 до тролейбус якраз я не успіла і сіла. І вийшла на Восточний, на Майдані Згоди, зупинка називається там. Він приблизно туди десь приїжджає десь 15, десь тако 11, ну і без 10, бо 35 він має бути на ЖД Лазар. Ну десь 15-11 він там на зупинці. І я стояла, ждала на світофори, коли світофор переключиться, почула, що запищали тормоза, обратила внимання, що парень вибіжав якийсь до 20 років, 20, ну не до 20, 20-25 років, десь не старший він був. Свідками з цього виходить там Київський 96 дом, де банк ТАС, тут продають свідки жінки. Він вибіг з якимись квітками звідти, побіг на дорогу, якраз машина ця їхала, таксі. Він кинувся до цієї машини, виходить, і побіг до цього дому, в кінець там, де вже там, якась останній там у нас пожежна якась там страхова компанія, що я не знаю. Туда в сквері, щоб такий там. І все. Ми викликали поліцію і просто ждали. А в поліцію хто викликав? Ну, вже сам таксист. А дочекалися ви почули? Дочекали, звісно. І пасажирка таксі була теж дочекалася. І ми всі давали свідчення, пояснення. Питання? Я пані судя, питання. От на вашу, скажімо так, от як ви бачили, чи переходив пішохід в встановленому місці? Ні, він вже не на дорогу не збирався виходити, він просто вибіг. Ну, от ви бачили, який світ світофора горів мені, а які, виходить, пішоходи, які переходили в вулицю Київську? Я стояла, ждала задання. Тобто ви переходили в вулицю Київську, вам горів червоний? Мені, так, да, горів пішохідний червоний. Угу. Дякую. Ну, ще так. Чи чули, може, ви, що я до цього пішохода, коли вийшов з автомобіля, там
ругав його нецензурною лайкою і погрожував йому фізичною розправою. Ні, вообще не чула я такого, він зразу кинувся, це буквально, я не знаю, там 3-4 секунди времени. Він кинувся на, получається, на вашу машину і зразу він побіг. Ну дивіться, так я розумію, ви водій тролейбуса, да, ви може бачите цю всю ситуацію. Чи мав я змогу якось уйти від цього зіткнення з даним пішоходом? Ні, ну ви ж ви прямо виїхали і все одно чуть-чуть звернули. Ну, на вашу думку, я зробив всі від себе можливі дії, щоб уникнути ДТП? Ну, звісно, що всі. І приблизно скільки метрів це було від пішохідного переходу? Ну, десь, мабуть, там на пішохідному стоїть забор невеликий. В цьому заборі є дірка. От я не знаю, скільки там від метрів, виходить, клітка ця йде заборна. Ну, там дві рішотки, третьої нема, або три рішотки і четвертої нема. Получається, типу, як на вход в банк ТАЗ і чуть-чуть лівіше. Ну скільки вона буде ця? Ну, 1,5-2 метри ця сітка заборна. Ну не заборна, ці заборчики, що стоять на обочині. Тобто, якщо вас я правильно зрозумів, пішохід вийшов взагалі від загорожі. Да. Там була загорожа. І... Через цю дирочку, там немає одної цієї клітки, виходить. І чи ви чули, коли я подавав звуковий сигнал, чи ви бачили пішохід, щоб навпаки не зупинитися, а почав бігти на мене? Він так, він біг. Він навіть не останавливався, і він просто побіг, і все. Я зрозумів. Ну, пані Жуна, в мене більше освітка, більше мав запитання. Можете бути мені. Дякую вам, що прийшли. Ну, пані суддя, так як інші свідки не з'явилися. До суду надійшли заяви звертатися до якості свідка. Особа, яка зазначена в протоколі, за вашим клопотанням викликалась Кобер Ольга Федорівна. Прошу справу, якій я до протоколу свідком про адміністративне правопорушення розглядати без моєї присутності в зв'язку з тим, що я знаходжусь на роботі. Свідок Чук. Повідомлення повернено без вручення. Викликався на 15.08, на 17.30. Повернено без вручення і свідчить. Вірніше, не слідчий, а патрульний поліцейський, який це було ваше клопотання, також викликати Кричун Володимир Нідович. Написав і передана заява по електронній пошті. Повідомляю, що в зв'язку з виконанням своїх службових обов'язків я не зможу прибути в судове засідання на вказаний час, оскільки лише сьогодні отримав повістку про виклик до суду. В подальшому прошу зробити вказані справи, поводити без моєї участі, оскільки нічого повідомити по справі не можу, тому що лише виконую постанову слідчого про закриття кримінального провадження. Склав протокол за статтею 124 кодексу кримінального адміністративного порушення, який був направлений для розгляду до суду. І крім того, викликався до суду особа, а саме яка Колот Андрій, причинений як кримінальний. Особа, яка є по даному протоколу, потім буде не заслухана. І завтра направлялася ця виклик за адресою, яка вказана в протоколі. Пояснення та протоколі. Так, пані суддя, дивіться, що хочу я зазначити з даного приводу. З приводу свідків, давайте. З приводу свідків, так? Це було ваше клопотання? Так, так. Свідків, Колота, ну, так, Першенко-Чепівського. Колота я взагалі не знаю, тільки це учасник дорожнього руху, я зараз не мав ніякої розмови. Тих свідків, що були вказані в протоколі, я їх також не знаю. Вони на місці ДТП, я їх не бачив, але вони вказані як місці. Вони якби в протоколі внесені, свідки якби умови правопорушення. Їх на місці ДТП не було,
що було світло? Я взагалі не знаю. Оці світло, які були, і які патрульні поліцейські долучили матеріали справи, їх не пояснили. Що було за світло? Це невідомо. Далі викликали дозвільного поліцейського для того, чого викликали, бо він міг би засвідчити от його, бо скажімо, з приводу його діяльності було це все засідання. Бо він саме він написав протокол по 120 статті саме на мене. На підставі постанови про закриття Я зрозумів, переходимо далі по суті. Скажімо так, згідно законодавства України, патрульний поліцейський. Ми не оцінюємо дії патрульного поліцейського. Це було ваше клопотання. Повторити виклик даних осіб чи відмовити? Це ваше клопотання. Ну, пані суддя, свідки, які були на місці ДТП, вони сказали все, що вони бачили. Чи наполягаєте на повторному виклику? Я не бачу за потрібних їх викликати, бо це, то просто втрата нашого времени. Тобто свідки, це ваше клопотання було, вони дані особи були викликані. Від однієї заява, один не повернено без вручення, і поліцейський написав заяву. Я ще звучу про коло. Щодо Колота. Колота повідомлень немає причини неявки до неї. Я зрозумів. Пані, дивіться, долучення тих свідків, викликати тих свідків, яких не було, не прийшли, вони якби, я не вважаю за потрібним, бо це є іменно свідки, які все бачили, саме ДТП. Що хочу зазначити по поводу Кіричуна? Чого я просив визвати Кіричуна? Бо він навіть вам в листі написав. Це ваше право. Біжіть, можна? Викликати чи не викликати? Можна я докажу? Ні, не потрібно. Викликати? Ви наполягаєте на його повторному виклику? Чи не наполягаєте? Не наполягати. Не наполягаєте. Свідок Кіричун, не наполягаєте. Особи, які зазначені в протоколі, наполягаєте на виклику? Ні, пані Судан, не наполягаєте. Не наполягаєте, зрозуміло. Ваші свідки допитані і залишився Колот Андрій, який безпосередньо є по даному адмінпротоколу і проходить як потерпілий. Ваша думка щодо його суду? Пане суддя, я думаю, що в цьому він у процесуальній справі, що його не треба викликати. Він буде просто викликаний в іншій процесуальній справі. Не наполягаю. Не наполягаєте. Зрозуміло. І з вашої сторони все додано? Ні, не все додано. Тепер доходимо по суті справи. То вже є по суті справи. Ну, дивіться, пан Кіричун, патрульний поліцейський, який сказав, що він виконує постанову слідчого, але він не має законного права виконувати постанову слідчого. Це по-перше. По-друге, стаття 62 Конституції України говорить про презумпцію невинності. Є сьогодні офіційне тлумачення цієї статті, там чітко написано, що постанова слідчого, постанова прокурора – це є їх особистий висновок, який ще треба довести в суді, тоді він тільки набирає законної сили. Це все, дивимося, порушили мої права. Згідно постанови слідчого, якщо він виніс на мене протокол, не розглянувши справу, він не мав права згідно постанови слідчого виносити протокол. Бо він мав розглядати справу, а не виносити, а не виконувати ухвалу слідчого. Ухвалив ухвалу слідчого – добре. Я звернувся з заявою до прокуратури. Прокуратура скасувала постанову слідчого. Скасувала, так? Є про це. Прошу долучити до матеріальної справи постанову прокуратури. І постанова про скасування постанови про закриття кримінального провадження від 4.8.2017 року. І що зробимо? Постановою слідчого за Житомирського головного управління Національної поліції Житомирської області Бондарчука від 31.5.2017 року про закриття кримінального провадження на підставі пункту 2.4.1 статті 284 Кодексу кримінально-процесуального кодексу України скасувати матеріали кримінального провадження від 6.5.2017 року надіслати до Житомирського головного управління Національної поліції області для відновлення досудового розслідування та прийняття рішення в порядку пункту 1 частини 1 статті 284 КПК України відносно до прийняття рішення внести до ЄРДР. Копії постанов приєднати до матеріалу кримінального провадження К
вказано, и то 16.05.2000 року на 10 лютого. Так, постанова може бути оскаржена слідчим, кримінальним провадженням до прокуратури, лише відповідно в порядку та строки визначені статтею 11.3.13 КПК України. Постанова була прийнята 4.08. Далі, прошу долучити до матеріалів справи постанову слідчого. Постанова слідчого про закриття кримінального провадження. І постанова про закриття кримінального провадження 15.5.2017 року установив, обставини встановлені і постановив. Кримінальне провадження внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань від 16.5.2017 року закрите в зв'язку з відсутністю дій учасників дорожньо-транспортної пригоди складу злочин, передбачених 4.6.286 Кримінального кодексу України. Дану постанову опублікувати в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Копію постанови направити керівнику Житомирської міської прокуратури. Дана постанова оскаржувалася? Не знаю. Далі, прошу долучити відео самого ДТП і відео, як ви розглядали справу. При закритті кримінального провадження необхідності долучення... Пані суддя, дивіться ще який момент. Під час закриття кримінального провадження адмінпротокол підлягає закриттю аналогічно. Дивіться, що я ще хотів вам сказати. Ви мені неоднократно казали, що я маю оскаржувати в суді, мені підозру по даній кримінальній справі не вручали. Тобто, якщо мені... Постанова про закриття кримінального провадження, все виключається, будь-який розгляд даної адміністративної справи, підлягає закриттю. Я розумію, я прошу. Про це, що вам говорили ще з першого судового засідання. Постанова про закриття кримінального провадження виключає подальший розгляд адміністративної справи, яка підлягає закриттю. Все. Мені не зовсім зрозуміло, яке буде, чи буде нове розслідування, бо я не вважаю себе винним, я думаю, що... Закрита за відсутністю подій, кримінальне провадження внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером останньої цифри 2527 від 16.05.2017 року, закрите у зв'язку з відсутністю в діях учасників дорожньо-транспортної пригоди складу злочинів, передбачено частину 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Пані судді, я вибачаюся, я вже не розумію, хто винен даний ДТП? У ваших діях відсутній склад вказаного злочину і відповідно адміністративного правопорушення. Тоді, виходить, винен, як я розумію, пішохід, правильно? І в діях пішохода також вказали відсутністю закритою в зв'язку з відсутністю в діях учасників дорожньо-транспортної події, ви учасник і пішохід учасник. Як в діях учасників, відсутністю в діях учасників дорожньо-транспортної пригоди складу злочину передбачено частини 1 статті 287. А номер 3 в постанові написано: копію даних постанови направити начальнику Житомирського відділу поліції головного управління національної поліції Житомирської області та притягнути винних осіб до адміністративної відповідальності. У нас зараз розглядається не кримінальна справа, у нас розглядається адміністративна справа. Дана адміністративна справа була складена на підставі постанови, яка була чинна на даний час, її постанови немає, відповідно закриваєте адміністративні матеріали. Тому що регіон, то, що було вам сказано, що в першому судовому засіданні, тому що скасована постанова про закриття кримінального провадження від 31 травня 2017 року. Пані суддя, я розумію, мені був нанесений матеріальний збиток, мені був нанесений моральний збиток, я сплатив відпочинок. Хто за це має відповідати? Ви скажіть мені, будь ласка, згідно адміністративної справи, хто винен в даній ДТП? Даний висновок зроблено в постанові про закриття кримінального провадження. Там сказано, там висновок про кримінальне провадження. Я вам не можу надати висновок про закрите кримінальне провадження. Тому, відповідно, адміністративна справа підлягає закриттю. А раніше не закрили. Я взагалі щось не розумію. Так хто буде винен?
на нове розслідування. Ніхто не буде винен. Чи винен нема? Получається, побилася машина і ніхто не винен, чи що? Я хочу вам зазначити. Я лише оголосила процесуальні документи, які ви доручаєте, на підставі яких адміністративна справа буде закрита в зв'язку з відсутністю ваших діях складу адміністративного правопорушення, оскільки кримінальне провадження також закрите. Добре, я ще можу таке задати вам запитання. Чи може я з цією постановою йти до патрульної поліції, щоб вони складали протокол на іншого учасника дорожнього руху, як моїх діях нема складу правопорушення? Це ваше право. Я вас розумію. Ну, є в мене більш... нема. То, що нам було роз'яснено ще в першому судовому засіданні, що є постанова, тому її необхідно скасувати. Пані судді, я не маю права на її юридично скаржити через суд, тому що я не є підозрюваним. Підозрюваний я скажу тоді, коли мені вручається підозра. Все закрито, закрито. Відповідно закривається. Постанову про закриття за 124-ї отримаєте в канцелярії суду через 10 днів, раніше не видається. Добре.